Недільний сніданок триває і час підійшов до недільної розваги. Сьогодні одна з наших помічниць – це така майбутня зірка. Ми її зашифрували, вона як звичайна дівчинка прийшла до студії, готувала з нами їсти, а вона зовсім незвичайна. Настуся, ще раз привіт. Розкажи нам, чим ти займаєшся? Я займаюся пінням вже 4-й рік. Мені дуже подобається виступати на сцені. Я довольна тим, що я роблю. А чому вирішила? Чи ти не ти вирішила, хто вирішив? Дело в тому, що коли я ще була в садику, мені всі говорили, що у мене талант к пению, і ніяк не могли мене віддати на пення. А один раз вирішили, що треба спробувати судьбу. Розвинути да. Твій талант, не заривати його в землю, так? Угу. Як ти суміщається в тебе співи з навчанням? Чи на все вистачає часу? Так. Коли подобається справа, то вистачає, так? А як почала мама, як Настя почала займатися, не погіршилося навчанням? Одно время було, немножечко, да. Потом старались і урегулювали всі підходящі такі моменти. Взагалі, наскільки мені відомо, коли дитина займається не тільки навчанням, це її більш самоорганізовує. Це правда чи ні? Ну, скажімо так, да. Тобто, стимул такий, що ти ж хочеш займатися, у тебе репетиція, значить тобі потрібно все успіти до репетиції. Ну і ще прийти до нас для того, щоб заспівати, так, Настя? Так. Настя, які пісні тобі більше подобається співати? Різні. Ну, веселі чи сумні? Веселі. Веселі, так? Ти весела дівчинка. І зараз нам піднімеш всім настрій. Так? Яку пісню заспіваєш? Взрослі діти. Така про дорослих і про дітей, так? Весела пісня. Отже, залишайтеся з нами, у нас є вдома. У нас недільна розвага, зараз розважимось. Замечательно на плечах на папиных доставать макушкою до сигнала стоп. Папы даже важные, все одноэтажные, а вот так с забавкою папа небоскреб. Неразлучные друзья есть на белом свете. Неразлучные друзья, взрослые и дети. Да чего же вкусная булка калорийная, постовой не сердится, транспорт подождет. Вот идет по улице мама двухсерийная и вторую серию за руку ведет. Неразлучные друзья есть на белом свете. Неразлучные друзья, взрослые и дети. Дети могут по морю плавать капитанами, докторскими каплями насморки лечить, управлять послушными башенными кранами, этому лишь только их надо научить. Неразлучные друзья есть на белом свете. Неразлучные друзья взрослые и дети. Неразлучные друзья есть на белом свете. Неразлучные друзья, взрослые и дети. Неразлучные друзья есть на белом свете. Неразлучные друзья, взрослые и дети.
Звізда Стусю за такий гарний настрій зранку в неділю. Хочеться побажати нашим глядачам, щоб у нас було побільше багатоповерхових татусів та багато-багато серійних матусь. Тому буде отак весело, як в нашій гостині. У вас будуть завжди веселі, смачні сніданки.